Надзвичайна подія на вулиці Радісній в Одесі. На кухні одного з гуртожитків стався вибух. Передувало інциденту звичайне застілля, в якому спершу брали участь двоє чоловіків. Згодом до них долучився третій. З сусідом в обох стосунки були напруженими. Конфлікт виник і цього разу. Посперечавшись, непроханий гість ненадовго залишив приміщення і повернувся з гранатою в руках. Кинувши її в кухню, де сиділи чоловіки, він стрімко зачинив двері та втік. Стався вибух. Жертви агресії вижили, але отримали численні осколкові поранення. Їх госпіталізували до 10-ї лікарні, але вранці вже відпустили додому. Поліцейські вживають заходи щодо встановлення місця знаходження та затримання підозрюваного, а на місці працює слідчо-оперативна група. Виявляється, новорічна ніч у центрі Одеси була не досить вдалою, принаймні для тих, хто в той час знаходився на Театральній площі. В мережі з'явилися кадри, як святковий феєрверк почав вибухати просто серед натовпу. На відео бачимо, як кольорове полум'я не злітає до гори, а з'являється буквально під ногами в людей. При цьому випадкові свідки форс-мажору в паніці розбігаються в різні боки. На щастя, в цей момент ніхто не постраждав, але нагадаємо, що під час святкування Нового року в Одесі і регіоні від необережного поводження з петардами постраждали 9 осіб. Одеські поліцейські та сапери потурбувались про безпеку парафіян у переддень Різдва Христового та, власне, на саме свято. Вони перевірили усі храми міста і регіону та прилеглу до них територію, шукали підозрілі предмети. Такі заходи є традиційними, вони передують масовим заходам у важливі релігійні свята. Різдвяні богослужіння 7 січня відбулися у 472 культових спорудах Одеси та області. Попередньо у масових заходах взяли участь близько 60 тисяч вірян. Понад 2 тисячі правоохоронців забезпечували порядок під час молебнів. Здебільшого це поліцейські, але їм допомагали майже 600 нацгвардійців. Вони патрулюють також і вулиці Одеси. Подарувати тепло на свята та принести радісну звістку про народження Спасителя світу маленьким пацієнтам обласної дитячої лікарні вирішив митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Одразу після святкового богослужіння в Свято-Преображенському соборі владика завітав до онкогематологічного та неврологічного відділень лікарні. Разом зі своїми помічниками він роздав усім дітям подарунки та побажав їм скорішого одужання. Окрему подяку почув медперсонал за свою турботу та милосердя. Я хочу пожелать всем вам еще раз здоровья, здоровья, здоровья. И медицинскому персоналу, который улица, мы видим, больница очень благоустроена, здесь стерильно, благодатно. Здесь забота проявляется о всех тех, кто приходит сюда поправить здоровье. И пусть Господь в новом году, в наступающем лете, благословит. Благословляють всіх вас. Малеча дуже зраділа, коли отримала різдвяні подарунки, солодощі та м'які іграшки. Після цього митрополит завітав до дитячої міської лікарні, де обійшов усі без винятку відділення та палати. Жодна дитина не залишилась без його уваги. Не забули і про традиційні колядки. Тут діти також отримали подарунки та благословення іконками. Митрополит Агафангел знову подякував лікарям за чутливе ставлення та турботу. Поздравили з Христом Христом, пожелали всім виздоровлення, щоб вони стали радості не тільки сьогоднішнього дня, а радості всі життя для своїх родителів, для близьких і рівних, щоб вони украшали українську землю, були достойними гражданами її і віруючими нашої благодатної канонічної української православної церкви. Пусть Господь хранить їх во віки віков, радує і утішає.
Попереду навірян чекає ще одне велике православне свято – Водохреща, тож початок року – це найкраща нагода очиститися духовно та зміцнити свою віру, щоб прожити весь рік праведно. Парламент Ірану проголосував за визнання Міністерства оборони США терористичною організацією. Іранські парламентарі оголосили терористами всіх працівників Пентагону, а також усіх причетних до вбивства генерала Касема Сулеймані. За законодавчу ініціативу проголосували 228 депутатів. З 230 присутніх на засіданні ще два депутати утрималися, проти не висловився ніхто. Тепер надання Пентагону будь-якої допомоги буде кваліфікуватися в Ірані як терористична діяльність. Водночас Палата представників Конгресу США на цьому тижні розгляне резолюцію щодо обмеження військових дій президента Дональда Трампа щодо Ірану. У документі наголошується, що без подальшого дозволу конгресменів військові дії Білого Дому повинні бути припинені протягом місяця. За словами експертів, ця резолюція може отримати схвалення Палати представників Конгресу, де більшість мають демократи. Однак невідомо, чи підтримає її Сенат, який контролюють республіканці. Між тим, голова Міністерства оборони США Марк Еспер спростував повідомлення про можливий вихід військ з Іраку після появи відповідної інформації в американських ЗМІ. Він зазначив, що лист про підготовку до виведення сил очолюваної США коаліції, який потрапив у розпорядження преси, це чорновий варіант, який не мав бути опублікований. У тексті цього повідомлення помилково йдеться про виведення військ. В Іраку на сьогодні перебувають понад 5 тисяч військових Сполучених Штатів Америки. Кількість жертв повеней в Індонезії зросла до 66 осіб. За повідомленнями місцевої преси, понад 35 тисяч людей досі перебувають в урядових будівлях, школах та торгових центрах, які були перетворені на тимчасові притулки. Крім того, у місті Бекасі, що на схід від столиці Джакарти, було переселено майже 150 тисяч жителів. Попри те, що вода трохи відійшла, синоптики прогнозують нові дощі. У Джакарті та в центральних районах Яви прогнозують до 122 міліметрів опадів. Це може спровокувати нові підтоплення. Місцева влада і Червоний Хрест розпочали оприскування столиці дезінфікуючим засобом, щоб зупинити поширення захворювань, перенесених водою. Сильні повені сталися у столиці країни в період новорічних свят. Мусонні дощі та річки затопили щонайменше 169 мікрорайонів. Велика вода спричинила суви у кількох районах на околицях багатомільйонного міста. Жертвами вибуху на північному сході Нігерії стали щонайменше 30 осіб. Бомба спрацювала на багатолюдному мосту в ринковому місті Гамборо на кордоні з Камеруном. За попередньою інформацією, вибухнула саморобна бомба. Очевидці повідомляють, що в результаті інциденту поранення отримали ще понад 35 осіб. Їх госпіталізували до місцевої лікарні. Наразі відповідальність за вибух не взяла на себе жодна з терористичних організацій. Однак, за словами багатьох експертів, цей теракт могли організувати бойовики угруповання Боко Харам, які останнім часом демонструють активність у цій африканській країні. 31 курсант військової академії у столиці Лівії загинув унаслідок авіаудару сил Лівійської національної армії на чолі із командувачем Халіфом Хафтаром, який вже кілька місяців намагається взяти Тріполі. Напад стався на південь від центру міста, де вже кілька місяців тривають бої. Зазначимо, що представник Лівійської національної армії Ахмед Аль-Месмарі заперечив нанесення авіаударів по військовій академії. Він поклав відповідальність за атаку на ісламських бойовиків. Нині жодна зі сторін конфлікту не представила свідчень на підтримку своїх звинувачень. Бої у столиці країни між армією, яка підпорядковується генералу Халіфу Хафтару, та проурядовими силами тривають з квітня минулого року. Наразі уряд національної єдності утримує контроль над містом. Від вірусу пташиного грипу в Польщі загинули понад 100 тисяч птахів. Зокрема, у Великопольському воєводстві зараз перевіряють 30 птахоферм. Наймасштабнішою польські ветеринари вважають епідемію в Люблінському воєводстві. Цей регіон – один з найважливіших для птахівництва. Ферми в ньому розташовані близько одна до одної. Польща є одним з найбільших виробників м'яса птиці в Європі. І спалахів пташиного грипу тут не фіксували з 2017 року.
В американському місті Вісконсин двоє дітей отримали вогнепальні поранення за те, що вони потрапили сніжками в автомобіль. Двоє дітей з друзями кидали сніжки в машини, які проїздили повз. Один з водіїв зупинився і почав стрілянину. Внаслідок інциденту водій автомобіля Toyota поранив 12-річну дівчинку і 13-річного хлопчика. Травми обох дітей не становлять загроз для їхнього життя. Однак обох дітей госпіталізували. Наразі стрілка розшукує поліція, йому загрожує тривалий строк тюремного ув'язнення. Суд у Великій Британії визнав громадянина Індонезії винним у 159 випадках сексуального насильства, із них 136 випадків – зґвалтування 48 чоловіків. Обвинуваченого засудили до довічного ув'язнення. Суд визнав, що 36-річний аспірант Рейнхард Сінагу заманював чоловіків із клубів Манчестера до своєї квартири. Він пропонував постраждалим наркотики і, поки вони були без тями, нападав на них і знімав усе на телефон. Деякі постраждали не пам'ятали того, що сталося, і дізналися про зґвалтування лише після того, як правоохоронці показали їм відповідні записи. У поліції заявили, що мають докази про щонайменше 190 постраждалих від дій Сінагу, втім, поки не вдалося встановити особистість усіх постраждалих. Також правоохоронці вважають, що чоловік продовжував би напади, якби у 2017 році одна з жертв не прокинулася і не викликала поліцію. Зазначається, що Сінагу зберігав речі своїх жертв як трофеї. Судовий процес тривав півтора року, чоловіка засудили до довічного ув'язнення з мінімальним терміном у 30 років. Представник Королівської прокурорської служби назвав Сінагу найбільш плідним гвалтівником у британській юридичній історії. Президент Росії Володимир Путін та канцлер Німеччини Ангела Меркель зустрінуться в Росії 11 січня. Про це повідомила прес-служба Кремля. Вони збираються обговорити проблематику врегулювання збройного конфлікту на Донбасі у контексті реалізації мінських домовленостей, а також домовленостей, досягнутих на саміті в нормандському форматі 9 грудня минулого року в Парижі. Меркель та Путін планують також обговорити кризу на Близькому Сході після вбивства іранського генерала Касема Сулеймані та ситуацію в Сирії і Лівії. Сайт канцлера Німеччини підтвердив, що Меркель поїде до Москви 11 січня. Україна готова відправити до Австралії на допомогу в боротьбі з лісовими пожежами своїх рятувальників. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він уточнив, що наші рятувальники вже чекають на рішення австралійської сторони. Українська сторона поінформувала Австралію про готовність прибуття рятувальників на місце трагедії протягом 24-36 годин із необхідним спорядженням на спеціально орендованому далекомагістральному літаку. Нагадаємо, що Австралія останніми місяцями потерпає від страшних лісових пожеж, особливо великих масштабів, яких, за словами представників влади країни, ніколи раніше не спостерігали. На цей час загинули не менш ніж 24 людини, знищено понад 1200 будинків, також загинули сотні мільйонів диких тварин. Український боксер Олександр Усик проведе бій проти британця Дерека Чісори 28 березня. Про це повідомив промоутер Едді Гірн в коментарі виданню Sky Sports. Він уточнив, що зараз його команда проводить переговори з обома сторонами і остаточне рішення буде ухвалено протягом кількох тижнів. Скоріш за все, поєдинок відбудеться в Лондоні на критому стадіоні О2 Арена. Нагадаємо, що Усик провів свій дебютний поєдинок у суперважкій вазі проти Чаза Візерспуна, здобувши перемогу нокаутом у 8-му раунді.